Після реформи децентралізації влада розраховує залучити більше коштів у громади. Про це під час візиту до Галицького району сказав голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук. За його словами, в довгостроковій перспективі реформа передбачає комплексний підхід. Проте вже цьогоріч райони можуть розраховувати на ремонт чи добудування найбільш проблемних об'єктів. Відкривається дуже багато можливостей. Якраз ми, наша основна ціль, ті ресурси, які можна зараз задіяти, ми стараємося розробити стратегію, щоб від них максимально ефективно і ті, скажімо, об'єкти, які є довгостроями, щоб ще ввести в експлуатацію в цьому році. В Галицькому районі голова ОДА відвідав недобудований дитсадок та аварійний фельдшерсько-акушерський пункт села Кінашів, а також будинок для людей похилого віку в Більшівцях. Зараз розглядається можливість введення в експлуатацію першої черги дитячого садочка села Кінашів у 2015 році. Тобто сподіваємося, що 1 вересня певна група дітей буде мати можливість відвідати дитячий садочок. Приміщення для ФАПу будуть винайдені в клубі села Кінашів, так? Так. І туди буде перенесений ФАП, відповідно, ми його обладнаємо. У Більшівецькій установі пацієнтам не вистачає кімнат. Щоб вирішити цю проблему, влада планує відремонтувати тут другий поверх. Можливість на другому поверсі даного приміщення зробити ремонт і таким чином розвантажити палати. Сподіваємося, що ці роботи ми будемо мати можливість принаймні декілька кімнат зробити ремонт, що новий рік, я сподіваюся, цей заклад вже буде, зніметься ця гостра проблема, яка є на сьогоднішній день.